А далі ще одна важлива подія, яку ми не могли оминути в сьогоднішньому випуску новин. Світлану Кишалю рішенням суду відсторонили з посади начальника управління освіти Мукачівської райдержадміністрації та присудили домашній арешт. 8 листопада в Ужгородському міськрайонному суді відбулось засідання, за результатами якого суд виніс ухвалу, згідно якої начальнику управління освіти Мукачівської райдержадміністрації обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Сьогодні, 11 листопада, відбулось повторне засідання. Згідно ухвали Ужгородського міськрайонного суду, підозрювану начальника управління освіти Мукачівської РДА Світлану Кишалю відсторонено від посади. Нагадаємо про підозру в скоєнні злочину. Повідомили 4 листопада працівники поліції Закарпаття. Вони оголосили посадовицю відділу освіти Мукачівської РДА за розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем понад 1 мільйон гривень. Така сума збитків, яких завдала державі очільниця відділу освіти Мукачівської РДА. Про це повідомили у прес-службі поліції. Встановлено, що жінка уклала кілька угод, які призвели до, власне, того, що держава зазнала збитків. Відповідно, справу кваліфіковано за частиною 3 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата майна та державних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Нагадаємо, на останній сесії Мукачівської районної ради 24 жовтня очільниці відділу освіти депутати висловили незадоволення її роботою. За недоліки в роботі та порушення присяги державного службовця голові РДА було рекомендовано її звільнити. Однак досі виконуючий обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації пані Кишелю не звільнив.